Божої благодаті кожному. Вибачте трошки за мій голос. Вчора в нас ввечері, ну, п'ятницю в нас вечірня молитва, і прийшлося трошки напружуватися, бо, знаєте, війна скрізь, війна фізична, війна духовна. І, ну, не приходиться просто, знаєте, спостерігати, а хочеш не хочеш, тебе втягує ця війна, і особливо молитовна війна. Вона дуже-дуже важлива. Я не знаю, можливо, якимись трошки доторкнуся до цієї теми, але оскільки пастор Андрій десь зорієнтував, що ми так молимося, і в нас орієнтація – це Христос, це христоцентрична, так сказати, церква. От, то, ну, мені дуже приємно, тому що, ну, насправді, а про що ми можемо говорити? Пам'ятаєте, від Откровення мене поправили там деякі люди, що не відкриття. Відкриття є научне відкриття, а от Откровення, от, це є і в тому числі, значить, і українське слово. Откровення Івана Богослова. І в п'ятому розділі, коли Іван чув голос от, про лев там від коліна Юдина, який має владу відкрити цю книгу, от, і він каже, я повернувся, і я побачив, не побачив він там лева, він побачив Агнця. Тому насправді Агнець Божий, куди би ми не пішли, і що би ми не робили, і з чим би ми не стикалися, в кінцевому результаті ми будемо бачити, і навіть на небі ми будемо бачити Агнця. Ну, тут справедливості заради я хотів сказати, що так, в цьому році, якщо дасть Бог, доживу до цієї дати в березні, от, то буде 70. Ну, така буде в мене дата. І я дуже радий, що я тут не один. Зі мною моя дружина Катерина Васильівна. І ми вже з нею прожили 45 років. І це, хочу сказати, завдяки Ісусу Христу. Бо якби не Він, ми б ніколи не зустрілися, і я не знаю взагалі, чи були б до цього часу живі там, і що би з нами було. І тому це тільки Він і вся слава Йому. Тут сказано було, що мудрість там приходить уже з роками, от, але хтось сказав, що мудрість приходить з роками, інколи вік приходить. А та, що повинна прийти, десь вона відстала, не наздогнала. Дійсно, за багато років, ну, просто декілька, вже оскільки почали мене, так сказати, представляти, то я хотів би про себе чуть-чуть сказати, що ми з Катериною Васильовною виросли в християнських сім'ях. І я насправді виріс в баптистській сім'ї, вона вже в п'ятидесятницькій сім'ї. Але коли прийшлося... є годинник, слава Богу. Коли я, знаєте, хтось каже, що в якій вірі я виріс, в такій вірі помру. Ви знаєте, в вірі не народжується. Фізично. Народжується духовно в вірі. І то, коли чують Слово Боже, тому що віра від Слова Божого. Ось так от, хоча я виріс в сім'ї віруючих, ну, правда, це було в Радянському Союзі, це було в часи гоніння, то, ну, не було популярним ходити в церкву. От. І я скажу чесно, коли нас батьки брали на служіння, от, то ми десь обходили, знаєте, городами, щоб ви так не дуже бачили. Ось.
І, скажімо так, віра десь була, можливо, глибоко в серці. Ну, скажи, що не віра, як така жива віра, а сумління, наприклад, коли прийшлося по шкільній програмі там іти на фільм, от, і, а ми не ходили, знаєте, діти віруючі. Але все-таки десь украдкою, коли сходив, подивився цей фільм, потім уже йдеш звідти, і сумління, знаєте, судить, що ти нагрішив, це ж подивився той чи інший фільм і так далі. Ну, і ви розумієте, які фільми. Це не нинішнього класу. І ось уже в 20-річному віці, ну так, Дух Святий постукав в моє серце. Це буде займе дуже багато часу. Причому в службі я служив в радянській армії. І то не на першому році, а вже на останньому році була одна ситуація, із-за якої... Я вірю, що Бог постукав в моє серце, і тому я вже, коли повертався із демобілізовувався, я дуже переживав, щоб літак не розбився, щоб я встигнув прийти в церкві і покаятися. Я так публічно покаявся на церкві, в церкві Ямська 70, це Баптистська церква. І декілька років я був в цій церкві. І, знаєте, в нас була група по вивченню Біблії, слава Богу, ми читали, ну, точніше, не Біблії, Євангелія. От, і ми читали Євангелія, і так розбирали, розбор слова, так ми називали. Ось, і коли ми дійшли до таких місць, як, ну, як Дух Святий, а що таке хрещення Духом Святим і так далі, я почав цікавитись. От, і, знаєте, це трошки... налякало керівницю нашу, наша сестра була трошки старша, от, потім позвали браття і розбирали це, що таке хрещення Духом Святим. Чому я це зв'язую? Тому що я трошки пізніше вірю, що я зможу дійти і до цього місця. Брати позвали нас, мене там і декількох наших братів, які цікавились цим питанням, і розказували, що таке Дух Святий. Дух Святий – це вода, це олива чи єлей, це вітер, це вогонь і так далі. І піднімає руку один брат, служитель на той час, я думаю, десь йому за 40 було, каже, брати, так скажіть, Дух Святий – це вода чи єлей? І, знаєте, я ще був дуже молодим, це було 21 десь рік, і я зрозумів, що іще, так скажемо, не зовсім зрозуміло для декого, що насправді. Ну, насправді Дух Святий і не вода, і не єлей, і не вітер, і не вогонь. Так, він символи є, але він особистість. Ось, і я на той час не був пастирем. Дехто думає, що я все життя був. Ні-ні-ні. Я працював на будівництві, і з 12 годин до часу у нас була домовленість з декількома служителями нашої такої цієї молодіжної групи молитися. Ну, за деякі речі, за які направлення, якими кожен відповідав, за якесь направлення. І ось я одного разу спустився в підвал, таке темне приміщення, я став на коліна, і немає молитви. У вас таке бувало? От просто немає молитви, от слава Богу, ми хрещені Духом Святим, ми знаємо, як завести цей двигун. Ми знаємо, як завести. Ви знаєте, зимою, да? Ну, в радянські часи я бачив, як заводили в тракторній бригаді, от, як завести дизель. От, так от, така штука була, називалась шморгалка. Надягалася на магнето, і цим шморгалкою заводили пускач, а пускач вже заводив двигун. Так я хочу сказати, що якщо ти не знаєш і не вмієш, не можеш, немає молитви, молися в дусі. Тому що він обов'язково запустить двигун. Тільки не відступай,
тільки продовжуй, і він обов'язково виведе на той рівень, який потрібний для того, щоб вже наповну молитися. І ось, стоячи на колінах, пустий, так, я десь подумки сказав: Господь, я такий пустий, якщо ти нічого не даси, то я такий пустий і піду. Ви знаєте, я не знаю, скільки пройшло, можливо, якась секунда, хвилина, я не пам'ятаю, але раптово моє тіло затрепетало, кожна клітиночка затрепетала радістю. Ви знаєте, я ніколи ні до того, ні після того, навіть уже потім уже в П'ятидесятницькій церкві, в якій я опинився вже і років 15-16, будучи в П'ятидесятницькій церкві, де формувався мій такий, можна сказати, в основному християнський світогляд, підпільний П'ятидесятницькій церкві, де я там зустрів і мою майбутню дружину, і ми там поженилися. Ні навіть потім уже в так званому харизматичному русі, в якому я з 90-го року, і церква почалася в 90-му році, то також переживав інші, скажімо так, відвідини Духа Святого по-іншому. Але ось таке це було вперше. Але, і один раз. Але, напевне, Господь просто хотів підтвердити слова, що те, що говорить, як він може так і так, так ось, каже, вкусіть, і побачите, який Господь. Його треба попробувати. І ось я навіть не очікував такого, і кожна клітиночка затрепетала радістю. Це було дуже швидко, можливо, десь декілька секунд. І я не бачив, як себе збоку, але, напевно, я там посміхався. Ах, ось який він Дух Святий. Він такий, що він приносить радість. Він приносить свободу, він приносить звільнення. І дещо пізніше я ще більше трохи хочу сказати про нього, про Духа Святого. Хоча насправді мова йде про те, що, тема – це Христос, це хрест і так далі. Так, звичайно, головна подія, яка сталася, найголовніша подія, яка сталася на цій землі, після того, як Бог створив землю, це страждання Ісуса Христа на Голгофському хресті. Іншої події важливішої немає. Так, воскресіння, але я маю на увазі, що це якби в комплексі, тому що сама смерть без воскресіння, вона нічого абсолютно нам не приносить і не принесе. Через смерть і воскресіння Ісуса Христа стало можливим народження згори, народження від Бога. І насправді народилася не нова нація, але нова формація людства, які почали називатися християнами, послідовниками Ісуса Христа. І щоб закінчити трохи хронологічно, зрозуміло було, що Дух Святий приманив, заманив оці переживання. Потім я познайомився вже з п'ятидесятниками. Чесно скажу, мені перше зібрання взагалі не сподобалось. Вони дуже так шумно молилися іншими мовами, а ми ж в Баптистській церкві тихенько, хтось один помолиться, всі повинні почути, щоб в кінці сказати амінь, а тут всі кричать, і мені не сподобалося. Були багато інших речей, але все-таки я зрозумів, коли браття пояснили більше про Духа Святого, пояснили про дари Духа Святого, про дії Духа Святого, пояснили, що це третя особистість Божества, і що без Духа Святого ми не зрозуміємо, я не зрозумію ні Ісуса Христа, ні Бога Отця, тому що Дух Святий якраз розкриває і пояснює. Я ж вже сказав, десь 15-16 років я був в цій підпільній церкві, що, чим я пишався. І насправді до цього часу пишаюсь, тому що це братство,
церква і братство, яке, знаєте, витримало гоніння в Радянському Союзі. І наші старші брати, деяких єпископів, наприклад, нам навіть не показували. От, тому що ну, вони тільки звільнилися, розумієте, 25 років – це не маленький термін. От, і тому, щоб не всі, скажімо, їх так ну, бачили, от, їм показували ось у той єпископ. Ну, правда, пізніше познайомилися ми з єпископами, з цими. І я дуже радий, що в мене були такі наставники, єпископи, які, ну, скажу так, сьогодні ми бачимо, ми маємо сьогодні, знаєте, доступ до здорового вчення. Ну, на жаль, доступ і не тільки здорового, і нездорового, але здорового вчення, тому що є багато книг, є багато літератури, багато проповідей і так далі, де ми маємо можливість ну, порівнювати от, і вибирати щось краще для себе. От. А на той час ну, цього не було, навіть Біблії не було. І тому, звичайно, церква не мала такого глибокого, такого фундаментального, такого різностороннього вчення. Але, знаєте, що там було? Там була щирість. Там було непідроблене Євангеліє. Хтось сказав, що найкращий переклад Євангелії, хтось сказав, це переклад моєї матері. А що, вона знала так багато мов? Ні. Просто вона жила по Євангелію. Можна знати декілька, багато перекладів, да? Але не жити по цьому. А от Євангелія це насправді це життя, яке доказано тим, що люди клали своє життя за Євангелія. У мене був такий один епізод з одним. Ну, я скажу так, просто з однією людиною, яка перекладала Новий Завіт. От. І коли ми дискутували там на одну тему, Новий Завіт, якесь одне місце писання, от, і брат цей каже, що ну, Ісус, він не міг сказати цій жінці сірофінікіянці, да, от, не хорошо взяти хліб у дітей і кинути псам. От він не міг це сказати. Чому? Ну ось не міг. А там, ну тому що грецьке слово там не таке. А яке? Ну там, він сказав російською мовою, це щенок. Знаєте, я так подивився. Це, як це щенок? Підкажіть мені. Цуценя. Цуценя. Цуценя, хорошо. Я кажу, а як виросте цуценя, ким вона стає? Собака. Собака, ну це не те, що якесь таке, ну я не знаю, якась назва така, яка принижує. Так воно названо, ну собака, ну пес. Ну добре, назвіть його цуценям, добре. Але все рівно від цього його сутність не міняється. От. І, знаєте, можна перекладати, мати там, знати багато перекладів. От. Але, на жаль, інколи переклади ці за буквою, знаєте, можна дуже гонитися, але втратити суть. І ось хочу вже повернутися до цієї суті. От, і я читаю, я з собою ношу синодальний переклад. Діло в тому, що вона в мене записана ще із 20 років. От, тому, якщо я згадую якісь місця писання, ще, слава Богу, ще згадую, то я згадую синодального, а потім уже беру український переклад. Тому я хотів прочитати із першого послання до Коринтян апостола Павла. Я читаю з другого розділу. Перше послання Коринтян, другий розділ з першого вірша. І я, брати, коли прийшов до вас,
не прийшов звіщати вам Божу таємницю вишуканими словами й мудрістю, бо я вважав за правильне не знати серед вас нічого, крім Ісуса Христа і то розп'ятого. Тож перебував я серед вас у немочі, у страху і у великому трепеті. І моє слово, і моя проповідь не в переконливих словах мудрості, але в проявах духа та сили, щоб ваша віра була не через людську мудрість, а через Божу силу. І ви знаєте, цікаво згадати контекст, в якому апостол Павло написав ось ці слова. І перед тим, як апостол Павло прийшов в Коринф або Коринт, він перед цим був в Афінах. І як ви пам'ятаєте, в Афінах у нього був невеликий успіх. От. Він зустрічався з філософами от, різних шкіл там, і так далі, дискутували вони в Ареопазі. От. І ну, Діанісій там покаявся, ну і ще хтось, ну але невеликий плід. І після цього він приходить, чи приїжджає, якщо він їхав на чомусь, в Коринт. І це велике портове місто. І, як ви пам'ятаєте, трошки пізніше апостол Павло каже, що небагато серед вас мудрих, розумних, по плоті, небагато сильних там і так далі, і так далі. Тому що Бог вибрав і не мудре, і не сильне, щоби посоромити мудре, сильне і так далі. І, а ще пізніше він каже, були серед вас і називає там, які були, і такі грішники, і такі, і такі, навіть були такі екстра, скажімо так, особливі грішники. І каже, такими були деякі із вас, але очистились, але освятились кров'ю Ісуса Христа і оправдались Духом Бога Живого. Тому його величезний успіх був в Коринфі чи в Коринті. От, не із-за мудрості, він взагалі там просто вирішив, як він сказав сам, не знати нічого, крім Ісуса Христа і при тому розп'ятого. Очевидно, Дух Святий показав апостолу Павлу, що ось оце Євангеліє, Євангеліє Ісуса Христа, воно найбільш дієве. Ну, звичайно, Греція – це країна походження філософів і так далі. До цього часу вона стається такою, знаєте, і європейська, можна так сказати, філософська школа, вона взяла свій початок від грецьких філософів. І навіть сьогодні, якщо ми досліджуємо Біблію, особливо Біблію, і чуємо людей, які виховані в трошки в іншій школі. Не школа грецьких філософів, а школа Божа або вчення, яке безпосередньо через Біблію, це єврейська школа. Або школа тієї мудрості, яка приходить через Біблію. І вона зовсім відрізняється. Знаєте, декілька прикладів. Будували, знаєте, були такі монументальні будинки, будівлі. Між іншим, комуністи щось взяли звідти, щоб саме більше, саме вражаюче, монументалізм такий і так далі. От. А у євреїв навіть храм не був величезним. Так, він був, але він був із, там багато золота було, срібла і так далі, що насправді вказують на божественність. Але у них прив'язка була до сім'ї. Прив'язка була до дітей. І вчора був такий чудовий день. Була пастирська молитва зранку, потім
в офісі так сталося, що не було ніяких відвідувачів, і я молився. Була молитва, але ви знаєте, в молитві чомусь, ну, була, знаєте, як би сказати, ну, різні бувають переживання в молитві. Інколи ходатайство, і воно важке буває, інколи ти стикаєшся з якимись силами темряві, і ти в дусі перемагаєш, інколи це несеш, і важко. І вчора я не скажу, що було важко, але якось беземоційно. Я дивився в вікно, я дивився туди-сюди, Боже. І я не знаю, декілька годин я молився, Боже. І ввечері теж молитва була. Ну, вже наша церковна молитва. Чому таких, ну, немає емоцій? Про що молиться Дух? І ввечері, коли ми почали молитву, знаєте, пробіг у нас внуки в церкву, ну, вже старшому, із них 15 років. А от, і ось пробіг один із них, ну, прийшов, можливо, він мене не замітив. От, я просто подивився вслід. Ви знаєте, Бог інколи, він використовує деякі моменти, щоб щось нагадати нам, щоб доторкнутися до серця. І ось нічого абсолютно, він навіть він не знає, він і не підозрює. Я просто глянув. І раптово просто Дух Святий пробив, знаєте, якусь ізоляцію. Я хочу сказати, друзі, не дивуйтесь, можливо, в мене не традиційна проповідь, бо я вже давно не використовую конспектів. От, були і раніше, і конспекти, і все. От, але якось Дух Святий останніми часами, ну, останнім, це, може би, більше 10 років, от, де просто міняє тему проповіді, де він нагадує деякі речі, про які я навіть і не останніми там днями я про них не думав чи не читав навіть того. От. Але є такі моменти, коли Дух Святий просто через якісь, ти щось побачив чи побачила, і щось згадуєш, і оцей Дух Святий момент використовує, щоб емоційно вплинути. Я іще пізніше розкажу, про що я маю на увазі. І раптово мені згадалася історія. Історія про те, як Бог дав повеління Аврааму: принеси мені, говорить, сина свого. Буття, 22 розділ. Я не буду зараз відкривати, але Буття, 22 розділ. От. І каже: принеси мені в жертву на одній з гір, на якій я тобі укажу. Сина твого. Ну, в мене їх два. І Ісаак, і Ізмаїл. Я хотів, щоб Ізмаїл. І, ну, пам'ятаєте, Ізмаїл уже 13 років старший. Ну, в мене два сина. Одного, єдиного твого, ну, якого ти любиш. І той єдиний в своєму роді, і той любимий в своєму роді. Але потім четверте, уточнююча обставина, Ісака, ось цього сина, принеси мені в жертву. І пам'ятаєте, три дні Авраам іде з сином, нав'ючили осла, там були раби і так далі, і вони йдуть три дні. Я скажу, одного разу я моделював цю ситуацію, я не знаю, це вже було давно, у нас 5 дітей, 2 сини, 3 дочки. Ну, вони вже десь, може, трошки молодші, як ваш пастир, старший із них.
І ось одного разу, як я не знаю, чому це так, отак от прозвучало в дусі. От кого би ти міг віддати із своїх дітей, якби прийшлося вибрати когось? Ви знаєте, я скажу чесно, я Богу сказав, нікого. Немає в мене такої віри. Я не хочу сказати, що вони такі, знаєте, такі послушні, такі віддані, такі вони, знаєте, ну, як діти, у кожного свої діти, але вони для нас, для батьків, вони любимі діти. І один день, я думаю, знаєте, як апостол Яків сказав за пророка Ілію, каже, він був людина подібна до нас. А що це означає? Подібна, що він не був супер якась людина, яка без емоцій, яка без якихось почуттів і так далі. Він також переживав багато чого, що переживає звичайна людина. І Авраам теж, при тому, що він був батько віри, але він теж був людина, така ж, як і ти, і я. І теж, як каже Соломон, і я був, говорить, нежно любимий у своїх родителів. І він переживав також, хоча не описано, зовсім не описано. От. Але оскільки не одне місце Писання вказує, що ми люди, і ми здатні на ті чи інші речі, і в нас є почуття, Бог створив нас за образом і подобою своєю. І, звичайно, Авраам думав за 3 дні, знаєте, можна багато дечого подумати. Інколи, так, я думаю, ті, хто переживали якісь стреси в своєму житті, де вам, можливо, приходилось за якісь там долі секунди. В моєму житті було так, коли я ще тоді працював на будівництві, от, і ми будували один будинок, і ліфтова шахта, знаєте. Ну, оскільки ще ліфт вже був, але він не запущений. Ну, і я з моїм товаришем, ми були зверху на кабіні, там дещо було треба поправити. І ви знаєте, був такий виносний пульт, от, там 3 кнопки, вверх-вниз і червона виключить. От, і ми піднімаємося вверх, щось робимо, вверх піднімаємо, і тут одна кнопка, та, що вверх, заїдає. Ні, верніше, кнопка, тобто ліфт рухається, а кнопки не працюють. Ні одна, ні друга, ні червона. І остається, я не пам'ятаю, я тобі навіть я не говорив це, остається, можливо, 70 сантиметрів. І за цей час ти вже можеш передумати багато. Ну, звичайно, я тоді ще був молодий, не женатий. От. За цей час багато що, як у фільмі, проноситься. Але в останній момент, я не знаю, що це, ну, це чудо, спрацював фіксатор, який виключає. І осталося 50 сантиметрів десь. То я думаю, у Авраама була можливість думати багато про що. І день проходить. Так, Авраам продумував якийсь варіант, що, напевне, Бог якось може його воскресити з мертвих або ще щось. Але взяти в руку ніж, і занести, ну, над сином, ну, це щось поверх, ну, надприродні, ну, поверх цих природних таких сил чи можливостей, чи щось такого. І ось я думаю, що цей момент він продумував. І ще в мене в запасі 2 дні.
а потім ще день. А потім уже все, розв'ючили цього осла, піднімаються нагору, слуги там остаються. І ще трошки. І задає питання син. Батько, ось дрова, ось вогонь, а де жертва? Ви чуєте? І ось подумайте про свою дитину. А де жертва? Ви знаєте, що сьогодні 27 січня, Міжнародний день пам'яті жертв Холокосту. Можливо, в кінці ми ще помолимося про це. І якщо комусь із вас довелося дивитися, ну, різні, багато є фільми про Холокост, про євреїв, «Мальчик в піжамі», «Піаніст на криші», там багато таких, список Шиндлера, де це були люди не самі гірші на землі. Не самі гірші. Але хтось вирішив знищити. Пам'ятаєте, як Аман, якому не вклонився Мордехей, і йому мало показалося просто знищити одного Мордехея. Йому мало. Йому хотілося знищити весь народ. Десь буквально днями я читав твіт Медведєва. Якщо вам довелося його прочитати, ну, ви можете знайти його, я не буду шукати. От. Знаєте, приблизні слова він каже, що Україна, вона приречена на війну. Вона приречена, люди приречені на винищення. Я читав слова однієї уже старенької єврейської жінки, бабусі, яка вижила під час Холокосту. І вона каже своїм співвітчизникам, якщо вони кажуть, що вас уб'ють, вірте їм, бо ми, каже, не вірили. Скажу чесно, я не вірю. Хоча були попередження, хоча було багато таких речей, я навіть сам говорив єпископам, браття, у нас була одна зустріч, браття, ви що, вірите? Так от, пам'ятаєте, цар Вавилонський, який стоїть, там, я приведу російською мовою, стоїть на розпуттях дорог, трясе стріли, випрошує Терафіму, розглядає печень, і в правій руці у нього гадання на Єрусалим. На це гадання показалось йому лживим. Але він згадав віроломство іудеї. І він все-таки пішов. Хоча всі ці терафіми все-все відчувало, ну не треба йти. Але він все пішов. І коли на одній зустрічі один з братів каже, що ну, це було за рік до війни, от, браття, не хвилюйтеся, ми мали зустріч тут з західними партнерами, от, і все таке, і от, ну, війни не буде. А якраз у нас тоді був піст, і я говорю, браття, а я вчора читав ось це. Ми повіримо йому, але все-таки, скажу, я теж не вірив. Я не думав, що так, невже, як сказав наш президент, так вони ж теж люди. Але як виявилося, люди то люди, в людській то подобі, але як виявилося, що там звірі опанували, виявилося, що це не так просто. І ось так, такий задум – знищити. Тому, друзі, сьогодні те, що ми тут, ну, знаєте, в Радянському Союзі у нас була така, ну, такий жарт. От. Те, що ти не сидиш, це не твоя заслуга, це наш недоработок. Да. Те, що ми сидимо тут, то ми з вами щасливі люди. Але послухайте,
деяким людям настільки сподобалося жити в дитинстві. От, знаєте, в дитинстві. Тому що в дитинстві немає відповідальності. От, можна сховатися, як ми в селі колись гуляли, в курінь якийсь сховатися, в якісь дитячі ігри сховатися, ну, ніби себе там уявляючи дорослим і так далі, всі ви пам'ятаєте. От, і все настільки було ніби реально, що ми переживали це, от, якби насправді деяким людям сподобалося бути в дитинстві. І так до цього часу багато християн не взяли відповідальність. Коли почалися морози, я побачив в Фейсбуці, почали показувати обморожені ноги. Знаєте, чорні такі. От, і все-таки минулої суботи ми були в одному місці, де була молодіжна, ну, не конференція, а молитва, зустріч. І один із пастирів, ми спілкувалися, каже, прийшов, я не буду говорити куди, ти, прийшов ешелон військових з обмороженими, ну, ногами. Це говорить про що? Це говорить про те, що ми не там, але духом, але почуттями, але нашими серцями ми переживаємо. Я знову повертаюсь до цього моменту. Я подивився на мого внука, просто ззаду подивився. І мені згадався цей момент за Авраама. Але я хочу піти трошки далі. Бачите, Бог бачив, Отець Небесний, він бачив Авраама. Він бачив його внутрішню боротьбу. Він бачив його переживання. Хоча він дивився крізь віки, і він бачив свого сина. Знаєте, є такий приклад. Одна прихожанка церкви, ну або, скажімо так, член церкви, віруюча, підійшла до свого пастора, і вона буквально похоронила свого сина. От так, от помер син. І вона підійшла, знаєте, з такою образою: пастир, а де був Бог? Де був Бог, коли мій син, чому мій син помер? Чому він не спас його? Чому не зробив щось? Але слава Богу, що пастир був мудрий. Він каже: дорога сестричко, Бог був там, на своєму місці, де він завжди був, коли його син помирав за твого сина. І я хочу сказати, що ця подія, яка відбулася на Голгофському хресті, описана в Євангеліях, знаєте, трошки скупо, якось так, без емоцій. І багато хто дивується, а чому так? Можна було б якось яскравіше, якось більш емоційно розмалювати. А діло в тому, що пророки, взяти пророчий псалом Давида, 21-й псалом, пам'ятаєте? Між іншим, я хочу сказати, що це одне із перших моїх переживань Духа Святого, коли в Баптистській церкві, коли ми проводили служіння хлібопереломлення, от, і зачитувалися ці місця, про які, ну, завжди читають. От, і якось Дух Святий заторкнув мене. А потім після служіння ми поїхали з одним братом відвідувати стареньких, ну, так була в нас таке служіння, відвідати стареньких людей. І ми поїхали до однієї сестрички. От, ми ще були дуже молоді. От, ні Біблії я не прочитав, Євангелія, можливо, чуть-чуть. От, і ми принесли хлібопереломлення. Ось, і я читаю оцей 21-й псалом.
І тут раптово мене просто накривають, сльози накривають. Я ще не розумію, що це. Для мене це, знаєте, Голгофа, хрест, переживання, страждання Ісуса. Це було дуже-дуже далеко. Пройдуть десятки років, чим більше далі Дух Святий занурює у цей акт, можна сказати, у цю подію, у цей неймовірна місія Ісуса Христа, яка на Голгофському хресті. І кожен раз, коли вам боляче від слів або від інших речей, кожен раз, коли я згадую піст, молитва, от, пам'ятаєте, як ми до цього відносились, можливо, коли ми старше стали, то ми вже по-другому відносимось. От. Але я в свій час, коли практикував, це для мене було важко. Як це? 3 дні поститися і не їсти, і не пити. Знаєте, і одного разу Господь через цей такий піст, він мені дещо проговорив. Я повторюю, я колись працював на будівництві. От, і як всі молоді хлопці, не всі, але я один із них, що ранку хочеться спати, а ти мусиш їхати через весь Київ там, на годину їзди, різні види транспорту, метро. От, і ти біжиш по цьому переходу підземному, через 2-3 ступеньки, да? От. І тут ранком йдуть бабусі з кошовками, і в такому, знаєте, в такому стані, що вам не спиться, тут ось молода людина біжить на роботу, а ви тут цей. От. І я пам'ятаю одного разу, коли був такий піст, і уже 3-й день, а це було літо, і без води. І я пам'ятаю, що я піднімаюсь на 4-й, 5-й поверх з відром розчину, і я вже не можу піднятися вже далі, я не можу піднятися. І тут приходить думка, а пам'ятаєш, ти осудив тих жінок чи бабусь, які чомусь не сплять, а от вони йдуть на базар, що вони так дуже помаленьку піднімаються, а вони не можуть. Я хочу сказати, що, як сказав один проповідник, що сила наша міряється не тим, що ми досягнули чи що змогли, а скільки ми могли, як він правильно сказав, ми сильні повинні зносити немочі слабких. Скільки ми перенесли немочі слабких. Скільки ми вникнули в їх долі там, і так далі, і так далі. Так ось, я не про те, щоб ми зараз зірвалися, кудись пішли і щось робили. Я говорю про те, що в молитві Бог відкриває ось оці речі. Був один такий приклад на молитві. Я молюся. Між іншим, я заохочую молитися і багато молитися, і молитися в дусі. Якщо ви молитеся, якщо ви хрещені Духом Святим, то, напевно, ви молитеся в дусі. Можливо, хтось багато молиться, я не знаю. Але якщо хтось ще не використовує повністю, в повному обсязі ці можливості, я вас заохочую, тому що це дуже важливий, взагалі сьогодні це дуже важлива річ, як молитва і молитва в дусі, тому що ми в дусі перемагаємо. І одного разу я молився, якось мені в думку, я молюся не те, що мої думки там просто витають, я обдумую якісь речі за церкву, за сім'ю, там, за ті, за інші речі. І якраз була тема,
обновлення в Дусі Святому. От. І обнови, Господь, обновляй. Чусь мене якось запуталось. Не обновлення, а обнуління. Я, знаєте, так, хоп, остав, подожди, що це я щось не те сказав. А потім я задумався. Якраз була тема про хрест, про Голгофу, про страждання Ісуса Христа. Насправді з цим зв'язано наше відновлення або обновлення, відновлення. І все. І знаєте, я прозрів. Не може бути відновлення без обнулення, да? Не може бути відновлення без обнулення. Якось прийшла до мене одна подружня пара, вони недавно поженилися, можливо, десь півтора роки як пожили, і ось уже нажилися, вона пішла до своєї матері, він пішов до своєї, все. І прийшли вже, ми не можемо разом жити, нам важко, ми не можемо, важкі характери, чи якось, можливо, якась помилка. Я сижу, думаю, Боже, молоді люди, ви ж недавно були на сцені, ви говорили один одному, я люблю, я буду любити, хто читає з листочка, хто на пам'ять вчить цілу ніч, можливо, що такі трепетні слова. А куди ж це все ділося? І я молюся, слухаю і молюся, Господі, що їм сказати? Вони всього-навсього прожили півтора роки. І все. І це не в'язниця, це не випробування якісь там голодом чи ще чимось. Це просто два любимих, так сказати, чоловіка, але вже вони все нажилися, вже не можуть жити. І мені Господь дає цю картину. Ісая, 53 розділ, і повторює апостол Петро, якщо я не помиляюсь, перший розділ, да, сказав, страждає не угрожав, но предавав ту судді праведному і так далі. Своїм тілом вознес гріхи наші, да, і ранами його ми ісцілили. Цитує він Ісая, 53 розділ. І я згадую проповідь одного брата, одного служителя, де він, я зараз точно не можу сказати, чи це в Ісаї, чи це у Петра використовується там ранами, а в другому місці сказано, в оригіналі раною. Насправді це була суцільна рана. Якщо ми дивимося «Страсті Христові», то там була суцільна рана. Я сказав їм, знаєте що, у вас є тут хрест. Кажу, просто уявіть собі хрест. І уявіть оці, вони дивилися цей фільм «Страсті Христові». Уявіть оці всі полоси. І я хочу сказати, друзі, це наша відповідальність підійти до того Христа і порахувати кількість цих полос. І просто попробувати відчути. Ти тільки, може, пальчик десь уколовся, можливо, десь ще щось, і все, хочеться десь від цього дітися. Але до цього потрібно додати не тільки біль фізична, але духовна біль. Добавити те, що, я не знаю, скільки цих духів, як легіони там, да, які впивалися в його дух. І пам'ятайте ту боротьбу, коли ви за щось молитесь. Я не знаю, чи приходилось вам молитися за вигнання демонів. Я пам'ятаю, свій час ми молилися 4-5 годин, уже просто сильних, а він не виходить. Уже настільки важко буває.
от, молитися. А це поніс страждання всього світу. Ріки всього світу. І всі ті демони, ніхто не остався без роботи. Всі вони впивалися в його тіло. І в одному місці сказано, Матвія, по-моєму, каже, отведал, дали йому жовч, змішану з уксусом. І він каже, він отведав, каже, не захотів пити. Ви чуєте? Навіть, щоб не полегшити собі страждання, а випити всю гіркоту, всю до останньої каплі. При тому, що в любу секунду, мілісекунду, він міг зійти з цього хреста. Він не скористався своєю всемогутністю. І я згадую ті моменти, коли приходилося зустрічатися з якимись важкими такими речами в дусі, де хотілося закінчити цю молитву. Давайте обійдемося без фанатизму. Ну, в другий раз помолишся. Закінчити читання слова, закінчити піст. Вам приходилося це переживати? І в той час я скористався, ну, в мене така можливість була. І я визнаю, так, і це не один раз було. І згадайте, що ні одного випадку, ні одної можливості, яка йому, яку, так сказати, ворог приносив, він ні з чим цим не скористався. По одній причині. Тому що він змагався. Тому що він стояв за мене. І, знаєте, нам не дуже так властиво. Ми співали колись пісню, ну, в П'ятдесятницькій церкві. «Приходи почаще на Голгофу. Здесь беруть начало жизнь твоя. Здесь за мировую катастрофу жертвою стала». Алая струя, приходи, ну і там приспів і так далі. От. Тоді, коли ми приходимо, знаєте, щось приходить реальність, приходить усвідомлення. Але цього недостатньо. Я хочу сказати, що без молитви і молитви в дусі, Дух Святий якраз відкриває духовну сторону. Ми можемо якусь, знаєте, відчути емоційну частину цього послання і так далі. Але духовну сторону відчути і зрозуміти, і прийняти її в серце, то це відкриває Дух Святий. І коли ми читаємо послання апостола Павла, вже друге послання, 5.17, якщо я не помиляюсь. Значить, 21 вірш, друге послання, 5 розділ, 21 вірш. Того, хто не знав гріха, він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Того, хто не знав гріха, він зробив гріхом, щоб ми стали його праведністю. Ви знаєте, глибину цього відкриття тільки Дух Святий відкриває глибше і глибше і глибше. І неможливо тільки емоційно, так скажемо, проникнути в цю таємницю. Це тільки Дух Святий відкриває, що в цьому криється. Що сьогодні
він, знаєте, дивиться прихильно на кожного із нас. Я хотів би це повторити, щоб ми пам'ятали, що коли ми приходимо в молитві до нього, то він з прихильністю дивиться на нас. Благосклонно, з прихильністю ставиться до нас. Я на своєму досвіді, я не один раз я це переживав, а чи насправді він слухає мою молитву? А насправді йому цікаво, що я зараз молюся? А насправді, що він зараз думає про мене? І чи чує він? Чи він просто зайнятий десь своїми ділами? І, знаєте, кожен раз мені допомагає оця думка. Він з прихильністю ставиться. І цю прихильність, можна сказати, зробив для нас Ісус Христос. Тому що він став за мене, за кожного із нас гріхом. Бачите, друзі, я вже багато і прожив, і в Бозі, да? Але до цього часу, я так розумію, що я десь до кінця все-таки не визнаю те, що потрібно Ісусу Христу прийти на хрест. Невже такий пропащий грішник? Невже не можна обійтись було якоюсь іншою, жертвою, трошки, як казав Пілат, наказав, відпущу, і все. Невже потрібно було перенести ось такі важкі муки? Ви чуєте? Один з проповідників каже, я скажу російською, в мертвості нет уровней. Апостол Павло каже, і вас, мертвих, по гріхам і житті, в якому в Єфесянам 2 розділ, пам'ятаєте, мертві. Якось не завжди нам здається, що ми настільки мертві. Дійсно мертві, але в мертвості немає рівнів. Той сильно мертвий, той чуть-чуть мертвий. Мертвий є мертвий. Абсолютно. І не може бути народження згори, доки не буде визнання цієї мертвості. І я хочу сказати, що те, що говорить апостол Павло, по-моєму, це Римлянам, першому розділі каже, щодо мене, я готов благовествовать вам, находящимся в Римі, тому що в ньому відкривається сила Божа, от віри в віру. В цьому Євангелії, в цьому благовісті відкриваються різні рівні пізнання. Ми пізнали на одному рівні, але ми заглибуємося на інший рівень. І кожен раз, коли ми підходимо до Христа Голгофи, він відновлює, і ми там смиряємося. Друзі, це нам дуже потрібно. На жаль, церква або люди, які відступили від цієї практики, які все-таки, знаєте, що нас бентежить? Мертва людина, я говорю в такому звичному для нас розумі, мертва людина – ти дьоргає його за ніс, за вуха, а йому все рівно. Але коли нас, знаєте, за щось зачепили, оказується, щось піднімається. Піднімається образа. У нас, ми об'явили, я об'явив цей рік, молитва за полонених, за фізичних полонених і за духовних полонених. Стільки тисяч, які відступили. Я знаю, через нашу церкву пройшли. Я не знаю, якщо не там десятки тисяч, то у всякому випадку це були сотні людей, якщо не більше, які просто були, які приймали водне хрещення, які були в завіті з Ісусом Христом, але відступили і пройшли. І де вони сьогодні? І уявіть собі, друзі, основна моя молитва – це образи, образи,
образи. Почуйте, десятки років. Це не один рік. Бог свідок. Я говорю, Господі, а коли це закінчиться? Звичайно, я приймаю і в свою адресу я приймаю, що не завжди я показував приклад, там, взірець, знаєте, чесності, справедливості, порядності. Ну, одним словом, я зрозуміло, що я давав десь привід і так далі. І це не те, що я спокутую гріх, ні-ні, але просто Бог покладає сьогодні відповідальність молитися, тому що образи, тому що це церква, тому що це вони, тому що це він, і так далі, і так далі. І пішли в світ. Я думаю, Боже, невже війна? Війна, невже ось такі речі? І не можуть нічого через них, як би сказати, щось зробитися? Ти ж знаєш, що є вічність, і вічність в цьому пеклі. Ти знаєш, що тебе чекає. І я хочу сказати, друзі, а про це мало говориться. І мало усвідомлюється, що це ж така ж реальність, як небеса. Але реальність небес, вона нами сприймається, ну, зрозуміло, позитивно. От. І більше того, нам би тут би прожити, а небеса, то понятно. Ми туди, в будь-якому випадку, ми туди перейдемо. А ні, друзі, це не зовсім так. Це не автоматично. Це не автоматично. І я дивлюся, час мій уже вичерпується. Але все-таки я в кінці хотів би помолитися за, якщо ви не протися, за, ну, проти цього, знаєте, духа антисемітизму, нацизму в КЕМО, месіанське общення, 5 годин буде сьогодні молитва за це, і я піду туди теж. Так от, хочу я завершити, знаєте, друзі, можна читати книги, Біблію читати, можна жити порядним життям, але цього недостатньо. Нам потрібний Дух Святий, Дух премудрості і откровення. Я, коли я говорив в церкві, хоча в одному із перекладів, навіть у цьому перекладі, там написано відкриття, але підійшла до мене, сказала, ні-ні-ні, откровення. Добре, откровення, значить откровення. Дух премудрості і откровення. Чому? Тому що Він з'єднає нас. Він з'єднає нас серцем Отця Небесного. Він з'єднає нас з Ісусом Христом. Він з'єднає нас з тим, чиє серце наповнене любов'ю. Він з'єднає. Нам недостатньо тільки просто знати, ну, чисто як факти, погоджуватися з ними, от, і так далі. Ні, нам потрібно з'єднуватися з ним, щоб просто захоплюватися ним. Щоб захоплюватися ним. Ось на моє таке розуміння, остання пісня, яку ви співали, от, чесно кажучи, мені ця частина дуже подобається, прославлення, поклоніння. Чому? Тому що це не закінчене. Ви дійшли до якогось рівня, але є глибші рівні. Поклоніння, де є така пісня нашим співаком, музикантом, забувся його прізвище, каже, дай мені подойти поближе. Ні, не Короб, Калюжного. Дай мені подойти к тебе ближе. К нашим, Влад, к нашим, да. Ноги пригвожденные обнять. Дай склониться пред тобой пониже. Рани от гвоздей поцеловать. Ви знаєте,
такі слова не можна написати, якщо не прийде Дух Святий. А Дух Святий, звідки він прийде? Він прийде від Голгофи. Він прийде від тих переживань, тому що це були муки. Не знаєте, не такі муки. Ах, щоб ви знали, як я так мучився. Ні, написано, йому по благодаті довелося вкусити цю смерть. Він врахував це для себе, вважав для себе. Це як ніхто не може це зробити. Ніхто не може. Тільки один Ісус Христос. Тому, коли ми чуємо про цю тему, ми захоплюємося ним. Боже, як ти міг? Як ти міг? Ця тема буде через все життя, і в вічності вона буде нас завжди сама глибша тема. Ніякі інші теми. Вони похідні від цієї теми. Не просто від теми, від Ісуса Христа. І останнє, що я хочу сказати. Коли мені Господь відкрив, не багато, але чуть-чуть відкрив про те, яка у нього любов до свого народу, до Ізраїля. Це було одну із п'ятничних молитв 2002 року. Група прославлення співала, і вони зійшли в зал. Ну, верніше, зійшли, сіли на свої стільці. І я піднявся, я взяв мікрофон і кажу, ну, дивлюся, люди якось так. Ну, це молитва, хтось занурився в себе, там, в свої думки. І я кажу, ви знаєте, ось мій кожен із занурився в свої думки, в свої почуття, в свої болі, в свої страждання, можливо. Але, і в мене не було далі, чим продовжити. Я просто сказав це, але прийшла з неба. Вона прийшла не просто з неба, вона прийшла із серця Отця. Продовження цього речення. Але знаєте, що є любов в серці Отця Небесного до Ізраїля, а він ще не знає свого Спасителя Ісуса Христа в своїй більшості. І коли я сказав ці слова, Дух Святий прийшов в такі, знаєте, сокрушення, скрушення, я не знаю, який ще еквівалент принести цього слова, і я став біля кафедри на коліна, і люди в залі стали на коліна, тому що щось особливе, знаєте, особливе щось прийшло. Особливе. І наречена. Пам'ятаєте пісні, наречена. Іде по вулицям міста, зустрічають сторожі. І вона питає, чи не бачили мого возлюбленого? Якщо ви побачите його, що ви скажете йому? Скажіть, що я знемагаю від любові. Це не тільки сльози, це не тільки скрушення, а це палаюча любов. І коли ми сьогодні молимося за Ізраїль, ми молимося за себе. Ми молимося за благословення нашого народу. Давайте ми піднімемося. Дорогі Отець Небесний, як ми вдячні тобі за те, що ти віддав самий дорогоцінний дар. Ти віддав свого сина за кожного із нас. Це він там на хресті випив цю чашу до дна. Гірку чашу болі, страждань. Для того, щоб усиновити кожного із нас. І в свій час
коли твій народ, улюблений син твій, первісток, не прийняв більшості своїй Спасителя Ісуса Христа, ти сказав своєму народу, сказав Єрусалиму, це оставляється ваш дім пустий. Але не на весь час. Не на весь час. Тому що ми віримо, дорогий Ісус, що в тебе, в твоєму серці палаюча любов. Ми пам'ятаємо ту сцену, коли Йосип відкрився братам своїм. Але перед тим, як відкрився, він забіг в свою кімнату. І він плакав. Тому що закипіла любов в його серці. Дорогий Господь, твоя любов кипить. Але сьогодні ще народ Ізраїля ще не знає свого Спасителя Ісуса Христа в своїй більшості. І сьогодні різними способами ти торкаєшся. Коли забрали в полон Хамас, забрали жінок, дітей, стареньких, Господь, ти там. І ми молимося, щоб ти звільнив їх з полону. Ми молимося, щоб наших полонених також ти звільнив. Ми молимося, Боже, щоб цей дух нацизму, антисемітизму, який переслідує Ізраїль, і в тому числі переслідує сьогодні, і вже на церкву, на Україну, на церкву. Ми молимося, Боже, нехай цей дух буде зруйнований, нехай ці задуми ворога будуть зруйновані в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо спасіння, ми проголошуємо силу Божу, ми проголошуємо ім'я Ісуса Христа на народ Ізраїля, для тих полонених, які захвачені там і тримаються, ми навіть не знаємо, в якому вони стані і чим вони насправді живі. Але, Господь, ти там, і відкрийся там, Господь, в своїй любові, в своїй милості, відкривай, Боже, нехай вони взивають до тебе, і нехай вони побачать тебе, Ісуса, на хресті Голгофи, Ісуса, який помирав за них, помирав для того, щоб спасти, щоб прийняти їх в свої обійми. Господь, ми молимося за народ України, за наших також полонених, а тих і тих, хто фізично, і тих, хто духовно, нехай вони будуть повернути, Господи Боже, як потоки на південь. Боже, ми сьогодні стоїмо зі сльозами, щоб пожинати з радістю. Ми сьогодні стоїмо, Боже, проти всіх цих духів зла, яких сьогодні озвучують свою мету, озвучують свою діяльність на весь світ, щоб знищити народ Ізраїля, знищити народ України. Господь, але ти стоїш. Ми дякуємо тобі, що ти стоїш. Ми дякуємо тобі за твою голгофську жертву. Амінь. І тому ми промовляємо, ми проголошуємо за той народ, який розграбований, який спустошений, який в цих в'язницях, і ніхто не каже віддай, але ми кажемо віддай, тому що вони належать Ісусу Христу, вони належать Ісусу Христу, Кременус, Ава Отче. І я прошу тебе, Господь, достукайся, Боже, до кожного з них, особливо, хто в духовному полоні, хто іще, Господі, тримається, і ця образа, і цей дух гордості, він тримає їх в своїх десь в'язницях. Ми відкриваємо ці двері в'язниць, ці залізні засови, ми руйнуємо в ім'я Ісуса. Ти сказав твоєму зову, чи може буде забрана здобич у сильного? Так, говорить Господь, може, і вона забрана Голгофським Христом, вона забрана, і ми сьогодні повелеваємо, відступіться ці сили зла і темряви, ми забираємо цю здобич, вона належить
Ісусу Христу. Ми молимось, Господі, нехай зльється Твоя сила, Твоя слава, Твій пізній дощ, нехай він зльється могутнім потоком на нашу землю, на наш народ, на Твою церкву. Нехай піднімаються люди із попелу, нехай піднімаються із страждань, із болі піднімаються, Боже, нова нація, новий народ, народжений вогні, народжений в випробуваннях, народжений через кров Ісуса Христа, силою Духа Святого, силою Голгофи. Подяка тобі, Боже, ми вдячні тобі за те, що ти вибрав нас, кожного із нас. І я прошу, Боже, дай, Боже, Духа премудрості і ще далі, Духа премудрості і откровення, пізнавати ще глибше Голгофський хрест, пізнавати ту силу, пізнавати, що це єдина сила, яка звільняє від усякого рабства, від усякого полону. Хвала тобі, наш Бог, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.